Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі, і запрошую до програми «Київ Голос», де, як і завжди, ми говоримо про все, що тривожить, що радує нас у житті нашого міста. Сьогодні ми будемо говорити про культурну сферу, про мистецьку сферу, тому що мистецтво і культура під час війни мають не просто величезне значення, а неймовірно, і це дуже важлива складова на шляху до нашої перемоги. Ну, а хто знає про столичну культуру більше, аніж людина, яка нею опікується? І саме така людина сьогодні у нашій студії. Вітайте гостя, це Сергій Анджеяк, директор департаменту культури Київської міської адміністрації. Добрий день вам. Доброго дня. Пане Сергію, знаєте, з чого хотіла б розпочати? Як на мене, з найголовнішого. Можна припустити, що в цілому 2022 рік для культури і для столичної, в тому числі, був дуже напруженим і нелегким. Але це якісь мої припущення. Я думаю, що у вас є аргументи. Яка ваша оцінка? Безумовно, все, що стосується до 24 лютого, це одна сторінка, так би мовити, історії 2024-2022 року. А все, що стосується після 24 лютого, то зовсім інша сторінка історії. Ну, я думаю, що це не секрет, що Україна не знала такого випробування ніколи. Повномасштабне вторгнення, бомбардування, ракетні обстріли. Безумовно, до чого це все призводило. І це ж люди рятували своє життя, життя своїх дітей. І культура не виключення, як і всі інші сфери по галузі життєдіяльності, і люди так само залишали місто Київ. Відповідно, через міркування безпеки заклади культури не працювали. Театри зачинили свої двері, музеї зачинили свої двері, бібліотеки зачинили свої двері. І це відбувалося, ну, десь до травня місяця, так точно. Потім стало оживати. Поступово, знаєте, як люди до всього починають звикати. По-перше, відігнали ворога від столиці. Стало трошечки легше і простіше. Стало менше обстрілів, які були. Да? Бо цей період часу, коли ти виходиш на вулицю, ти відчуваєш, як лунає стрільба, як взриви, все інше. Тому, безумовно, для культури це було, знаєте, мабуть, не завдяки, а всупереч. Але те, що мені особисто дуже до сподоби, те, що люди у нас вміють гуртуватись. Вони розуміють, що одне залежить від іншого. Вони розуміють, що вони один одному мають допомагати. І саме така позиція, як на мене, вона допомогла саме відродити поступово музеї, роботу театрів, бібліотек. Бо насправді перші відкрилися, скажімо так, деякі театри, які мали якісь укриття, чиї артисти були в місті Києві, бо не всі роз'їхались. Бо це так само, це не секрет, працівники закладів культури стали до Збройних сил. І захищали, на жаль, загинули. І захищали, ну, як кажуть, це справжньою зброєю. Не тільки мистецьким словом, не тільки мистецькою подією, але дійсно своїм життям, своїм відданістю. Да, на жаль, ми дійсно маємо загиблих і на фронті. У нас є прикра історія, коли одна з ракет влучила прямо в мешкання актриси молодого театру. Історія важка. Але насправді поступово-поступово воно почалось вирівнюватись. Спочатку театри, потім музеї. Але музеї як? Музеї звернули всі свої музейні експозиції. Вони всі розібрані. Всі музейні предмети переміщені в безпечні місця. Але музей все одно має жити. І почалися нові проекти, почалась виставкова якась діяльність. Один з музеїв міста Києва зробив таку екскурсію порожніми стінами. Просто на стінах висить табличка, яка картина тут була до. А який це музей? Це музей Ханенків. Музей Ханенків. Да. Ну, це музей, який пережив Другу світову, і він не зазнав таких пошкоджень, як він зазнав після ракетного обстрілу 10 жовтня минулого року. До речі, чи повністю відновили уже приміщення від тих пошкоджень? Від тих пошкоджень відразу оперативно. На наступний день було закриті всі вибиті шибки, були вікна замонтовані. Тобто першочергові роботи були проведені оперативно протягом доби. В цьому році зараз будуть проводитись реставраційні роботи, вже які будуть приводити до нормального загального вигляду цю будівлю.
Я б, знаєте, про що хотіла сказати, що да, надзвичайно був складним рік для цієї сфери, але ну, всі ми знаємо, що такі складні і тяжкі події, які зараз переживає Україна і українці, вони і дали чималий поштовх для розвитку так якихось мистецьких проєктів. Там особливо це ми бачимо там, на найбільш такому поширеному напрямку, пісенному, так, скільки з'явилося нових композицій, якихось дуже патріотичних. Я думаю, що в сфері і театральній так само є якісь отакі актуальні, так, постановки, які вже були поставлені на, що називається, за актуальністю. Ви знаєте, варто відзначити, що незважаючи на цей такий складний, дійсно складний період часу, зокрема для театральних і концертних організацій, але можна зазначити наступне. От, наприклад, за 2022 рік театральні заклади, міські, комунальні, зробили 57 прем'єр. Я розумію, що в минулому році, якщо ми будемо порівнювати 2021 рік, то їх було 86, але все одно. Але це значна кількість. Якщо ми говоримо про кількість вистав, то, наприклад, в 2021 році театри показали загальний комунальний, я просто маю на увазі, 4200, якщо не помиляюсь, 64 вистави. А за 22 рік це було 2500 вистав. Це обумовлено тим, що використання не всі театри можуть використовувати великі зали через безпеку, і найдорожче — це життя людей. Тому, безумовно, у когось невеличке укриття, він використовує малу сцену для того, щоб забезпечити захист своїх глядачів. Бо все, що робить театр, він робить виключно для глядача в першу чергу. Я просто хотіла тут поділитися досвідом, бо буквально там минулої суботи відвідували оперету, були на виставі «Летюча миш», і якраз під час вистави, ще під час першої частини, пролунала тривога. Зрозуміло, що усіх нас попросили евакуюватися, в оперети немає власного укриття, але ну, там буквально там 20 метрів, да, чи 50 метрів станція метро Олімпійська, і нас попросили туди всіх спуститися, сказали, що десь приблизно годину, якщо тривога триватиме більше години, то тоді буде перенесена вистава і квитки будуть актуальні, але нам пощастило, бо тривога тривала десь там 12 хвилин, і ми відновили, але тоді говорили з подружками, з якими ходили, що наскільки це все-таки складно для артистів, так, п'єсу зупинили прямо посеред там пісні, і їм, вони ж налаштувалися, вони вийшли до глядачів, а тепер їм треба знову повертатися, і ми так ще гадали, от з якого моменту вони повернуться, але ну актори всі молодці, просто вийшли, відіграли, ніби нічого не було, але складно. Для актора дуже складно, але знов-таки, от я дякую вам, що ви звернули на це увагу. Свого часу, коли театри почали відновлювати свою роботу, то це було одне з найголовніших питань. От які дії адміністрації театру під час повітряної тривоги або іншої небезпеки, загрози? Як себе діяти? Люди всі різні. Одна людина може почекати, інша скаже, що ні, вибачайте, у мене є інші плани, я на це розраховував. І тут треба надати належне не тільки акторам, які дійсно, це дуже важко для них, повірте, налаштуватися, зупинити, потім знову входити в образ і продовжувати грати, бо вони знають, що від якості їх гри на сцені залежить настрій громадян. Тому всі театри шанують своїх відвідувачів, і тому так укладається максимально. І адміністрація, це були тривалі такі у нас і перемовини, і розмови, і зустрічі з людьми, які є фахівцями по, скажімо так, з ДСНС, да, Державної служби надзвичайних ситуацій, ми консультувалися, як це зробити, і дійшли до висновку. І всі на це погодились. Якщо людина навіть під час повітряної тривоги залишає залу, а потім не має бажання повертатися, йому все одно буде надано право відвідати цю виставу в інший день, коли вона буде. Як правило, це відбувається або через соцмережі, або через звернення до адміністрації театру. І станом на сьогодні я не пам'ятаю, щоб у нас виникали якісь конфліктні історії, бо на початку такі моменти були. Набагато простіше з кінотеатрами було, бо кінотеатр кнопку «Стоп» натиснув, кнопку «Плей» натиснув, і все у тебе пішло. З музеями було простіше,
призупинили, попросили, потім повертаються, дивляться, або знов-таки, якщо людині незручно, або прибув на квиток, то він приходить наступний раз і має абсолютно свільний доступ. Я вважаю це коректно і логічно. Правильно. Бо, повторюсь, все, що робить галузь культури, вона робить в першу чергу для громадян. Якщо громадяни не будуть відчувати шанобливе ставлення до себе, то вони просто не будуть відвідувати заклади культури. На мою думку, заклади культури виконують дуже важливу роль. Бо чим більше людей у нас відвідує театри, філармонії, музичні школи, тим менше роботи правоохоронних органів в перспективі. От я якраз зараз хочу продовжити цю тему. Єдине, що ще одну ремарочку. Я знаю, що котрийсь із театрів, я забула, чи то Колесо, чи театр на Подолі, під час тривоги вони мають укриття і вони прямо в укритті мають якісь сцени і грають спектакль. Може, не цей самий, але от залучають глядачів і грають прямо в укритті. Я скажу більше. У нас є такий театр, він називається «Київська опера». Це Київський театр опери і балету для дітей та юнацтва, який обладнав сцену в підвальному приміщенні, назвав вони «Сцена укриття», і там вистави продовжуються навіть під час повітряної тривоги, бо вона знаходиться в безпечному місці, і вона відповідає всім стандартам, що це можна робити. Театр на Подолі, так, дійсно, у них є фоє на першому поверсі, найпростіше укриття, враховуючи, що у них мінус перший поверх. І вони просто там роблять, скажімо так, вони не продовжують виставу, да, але роблять якусь таку окрему програму, коли виходять актори і спілкуються з глядачами, і тим самим підтримують театральну атмосферу під час відвідування закладу. Є дитячий театр «Лялькова», який так само під час повітряної тривоги, у них є укриття. Коли туди спускаються діти в укриття, то розуміється, що якщо доросла людина, вона розуміє, що треба сидіти там якийсь певний час, то дитина це сприймає трошечки по-іншому. І щоб діти не сумували, так само актори заходять або в гримі, або в костюмах і проводять якісь інтерактиви з дітьми для того, щоб якось їм, скажімо так, скоротати цей час, і вони були задоволені, а не налякані. Повертаючись до питання важливості людям в такий складний час бути долученими до цієї культурної сфери, відвідувати різного роду заходи, я знову ж таки поділюсь досвідом. В лютому, десь на початку лютого, відвідували з родиною цирк національний наш. Кинулось в око, що дуже мало було глядачів. Це була субота, якась там 16-та година, не було, я була вражена невеликою кількістю глядачів. І тепер ми пішли в оперету, де не було жодного вільного місця, жодного вільного. Наскільки все-таки от на сьогоднішній день заповнені зали в закладах культури столичних? Ну, не останнім часом були заповнені, скажімо так, до воєнного періоду, але зараз дійсно спостерігається більше наповнення. Чому? Мені здається, кожна людина на сьогоднішній день перебуває в стресі. Ну, хочемо ми того, чи не хочемо. Можемо вихвалятися, що нам байдуже, що ми можемо це пережити, що ми до цього звикли, але всередині у людини все одно є оце от відчуття небезпеки, стурбованості. І кожна людина хвилюється. Хвилюється за майбутнє країни, за долю свого родича, який зараз зі зброєю на фронті, за те, що взагалі відбувається навколо. Далеко не будемо ходити, сьогоднішній мирний день, да, як почався Запоріжжя. І всі розуміють, що це може бути в будь-якому місті, бо для терору насправді нема кордонів, на жаль. Правда. І кожна людина потребує якусь віддушину, вона має отримати якісь позитивні емоції, вона має якось переключатися від того негативу, який оточує зараз нас скрізь, на якісь от трошечки інші події. Саме тому от ми спостерігаємо дуже збільшення кількості людей, які відвідують виставкові проекти в музеях. Ми спостерігаємо дійсно відвідування театральних закладів на концертних майданчиках. Навіть можна по-іншому сказати, да, от як приклад, в минулому році, 22-му, День Києва, кінець травня, повне нерозуміння все ж таки, що воно, як відбувається. Про безпеку ніхто говорити не може, але все одно треба якусь атмосферу створити. Да? І от тоді вирішили з концертними колективами міста Києва, щоб без оголошення, без анонсів, ну, щоб не зробити скупчення, але просто обрали якісь локації, які дорогі серцю там кожного киянина, да, і поставили там ці колективи
як то кажуть, без оголошення, коли і як, що вони просто співали якісь пісні і створювали атмосферу. І я вам хочу сказати, що ці імпровізовані концерти, вони навколо себе збирали просто шалену кількість людей. Єдине, що ми відразу домовляли, що ми обмежуємо там 30 хвилин, ми припиняємо концерт, незалежно від того, що у нас відбувається, якщо повітряна тривога, це відразу раніше закінчує. Але щоб не тримати людей, то ми так от робили 30 хвилин, потім була пауза, і через годинку ще раз 30 хвилин. Ну от кожен концерт збирав щонайменше від 500 до 1000 глядачів. До речі, якраз хотіла запитати, от якщо ми говоримо, бо у всіх сферах, знаєте, є якісь проекти нереалізовані, які поставились на паузу, які перенеслися через початок повномасштабної війни, яку розв'язала Росія. Якщо ми говоримо про сферу культури, то що це за проекти? Окрім, ну я так розумію, що там якихось великих фестивалів вуличних, та Atlas Weekend, це така останніми роками була візитівкою вже Києва, кілька днів там просто... Це не тільки Atlas Weekend, насправді дуже багато фестивальних, які були зроблені. І так само Motopen Fest, який поступово-поступово, але він набув достатньо широкого розголосу. І кількість відвідувачів цього фестивалю була так само значна, да? Бо було запропоновано це безкоштовний захід, це якісний музичний контент, це неочікуване поєднання мистецтва і байкерського руху. Найголовніше, що це сприяло популяризації безпеки дорожнього руху, поваги до, як кажуть, двохколісних засобів пересування. І це не тільки мотоцикл. Мотоцикл просто це як один із прикладів, але це стосується і велосипедів. І, в принципі, це такий самий теж потужний. Ну, і я думаю, що не секрет, що всі ці заходи були скасовані. Ну, мабуть, мені здається, що можна було відзначити от з таких найпотужніших проєктів, яких не вдалося реалізувати протягом 2022 року. Це, думаю, що ви чули, культурно-мистецький центр, Європейський культурний центр Краків, який на Русанівці. І, наскільки я знаю, що його планували і дуже хотіли запустити в 2022 році. Але в 2022 році з ним нічого не зробили. Не зробили, бо фактично там ремонтні роботи завершені. Але все одно процедури якісь є по отриманню документів, ведення, впуск обладнання, і це потребує, скажімо так, залучення фахівців, знов-таки ДСНС, ДТЕКа, бо електроенергія. І всі ці процеси, хоч що ці служби, ну, зрозуміло, що у них на сьогоднішній день, на жаль, є першочергове завдання, то це все розтягнулося просто в часі. Ще от, якщо ми продовжимо тему війни, хотіла вас запитати, як вам здається, року повномасштабної війни вистачило для України і українців для того, щоб, ну, знаєте, зрозуміти там і підняти знову питання своєї власної самоідентифікації, в тому числі і в культурній сфері? Ну, от, наприклад, за останній там рік, я думаю, що жодна вистава не була поставлена на твір якогось російського письменника, так? Намагаються заклади і позбуваються успішно там назв, які пов'язані із російськими митцями. Як вам здається, от ми нарешті зрозуміли, ми нарешті позбулися отієї меншовартості? Це ж дуже гарне запитання. І, знаєте, я б на нього хотів відповісти, можливо, не так... Не так прямо, але перше, мені дуже приємно, що наші театри без жодних вказівок згори, збоку, знизу, з чогось нав'язання, а в чисто цивілізаційний спосіб, самостійно зрозуміли, що так бути не може. І ті театри, які мали там якийсь певний відсоток вистав російською мовою, вони їх просто зняли з репертуару. Деякі театри почали просто перекладати ці вистави українською. Вони свідомо пішли на те, що вони втратили якусь там категорію глядача. Категорію не через те, що шанувальників російської мови, а через те, що шанувальників цієї вистави, яка постійно була відвідувана. А коли її знімають з репертуару, то зрозуміло, що ця частина людей, вона просто спостерігає, чим воно закінчиться. У нас було всього декілька випадків. Це були старі вистави, на які були продані квитки, але які були не показані. І таких було декілька вистав, де були з російською мовою, вони були показані. Але це знову таки,
Що мені дуже подобається, що це в цивілізаційний спосіб. Я вважаю, що це найголовніше. Будь-яка річ, яка нав'язується митцю, вона добром не скінчиться. Коли митець розуміє, що саме це природа його існування і це потреба його душі, він це буде робити набагато ярче, набагато ярче, краще, якісніше. Я не знаю, як підібрати ще яке слово, це трошечки в сторону відійду, як зустрічаються два господаря верфі, да, і один іншому каже: слухай, скільки твої раби роблять кораблів в місяць? Він каже: 3. Говорить, а мої 2. А чому так? Говорить, а що ти робиш? Говорить, ну я їх змушу робити кораблі. Говорить, а я їх змусив полюбити море. І тому це саме цивілізований підхід, коли митці саме обирають свій шлях, він є важливий. І це дійсно так. Російською мовою вистави припинилися, вони були зняті з репертуару. Репертуар поповнюється актуальною тематикою сучасних українських драматургів. Саме ці вистави якраз в рамках міжнародних проєктів демонструються в Польщі, Литві, Німеччині. І вони там користуються попитом. Ми, якщо говорити про самоідентифікацію, втрата, не втрата, то, знаєте, такий парадокс, але планомірна робота пропаганди нашого північного сусіда була достатньо потужна протягом, ну, не те, що там рік, два, десять, набагато більше по часу. І на сьогоднішній день це проблема не те, що там знищення української ідентичності. Сьогодні інформаційна пропаганда цього тоталітарного режиму по сусідству приписує собі всі наші здобутки в галузі освіти, науки, техніки, культури, скрізь. І це ж не виключення. В кожній країні світу можна знайти людину, яка буде бачити роботу або якийсь доробок українського митця, науковця, освітянина, але він буде вважати це російськими досягненнями, російською спадщиною. Але на сьогоднішній день мені так само дуже приємно, що знов-таки в природний спосіб, в цивілізаційний, коли у нас відбуваються зустрічі з нашими іноземними колегами, там, зокрема там, з Німеччини, з Польщі, з Литви, ну, Прибалтика і Польща, вони взагалі дуже активно включають ці проекти, але дуже мені приємно було, коли фахівці з Німеччини під час розмов, вони кажуть, що, да, і, зокрема, по художникам, да, це коли ми говоримо, що вибачаємося, але, ну, Кандинський – це не зовсім російський художник. І вони кажуть, ми тепер розуміємо і ми виправимо. І я знаю, що там один з музеїв Мюнхена буде випускати каталог новий, це достатньо відомий музей, в цьому каталогу буде там написано 4 прізвища – українці. І це чудово. А дивіться, про українську мову теж хочу з вами поговорити, але перенесемо на другу частину нашої розмови. Я раз ми вже заговорили про позбавлення нашого життя всього, що пов'язує нас з Росією, Російською імперією. Я хочу ще, не можу не запитати про Пушкіна. Там музей Пушкіна вже став садибою на Кудрявці. А щодо пам'ятника? От дуже таке гостре питання. Які новини там на сьогоднішній день? Знаєте, питання щодо доцільності, недоцільності перебування пам'ятників Пушкіну, Ломоносову, Менделєєву, Толстому та іншим діячам. Я думаю, що це не треба розглядати як супротив. Мені здається, що не треба це розглядати, знаєте, як те, що ми маємо зобов'язати це все прибрати. Ми маємо розуміти, що поки наша країна, поки наші люди не вивчать свою історію, не будуть знати своїх героїв, не будуть знати своїх митців, до тих пір, поки Російська Федерація маніпулює і нав'язує, що це якраз найкращий зразок російського світу, що це їх російський мір, да, і це їхні досягнення, і вони виховали півсвіту, то це є відкрита маніпуляція. Тому це абсолютно логічна вимога часу на сьогоднішній день такі речі просто прибирати з публічного простору, але не просто, знаєте, як забрати, забути і все інше. Треба популяризувати українських видатних діячів. Ми маємо знати свою історію, ми маємо її шанувати. Нагадаю, говоримо сьогодні про культуру, про мистецтво, про Київ, про
умови нашого життя в воєнний час. У нас в гостях директор департаменту культури Київської міської державної адміністрації Сергій Анжияк. А от ми перед новинами з вами завершили на тому, що нам треба вчити історію, знати своїх героїв. Просто скористаюся нагодою і розкажу, що от ми віднедавна, від лютого, в нашому ефірі запустили, в ефірі Радіо Київ, запустили кілька абсолютно класних проєктів, якраз таких освітніх, просвітницьких. По-перше, про власних героїв і власну історію. Маємо проєкт, який називається «Україна починається з», де ми розповідаємо про події і людей, які творили нашу історію 100, 200, 300 і 500 років назад. Крім того, маємо чудесний проєкт, який називається «Назва має значення». Це про нові назви, які отримують столичні вулиці, позбуваючись всього цього радянської спадщини. Так що слухайте і в нашому ефірі їх, і на нашому саундклауді «Радіо Київ» шукайте, і дуже багато надзвичайно цікаві і корисні проєкти. Пане Сергію, про українську мову хотіла повернутися. Ви згадували про те, що театри самостійно і дуже природньо відмовилися від вистав російською мовою. Всі ми розуміємо, що у зв'язку з війною запит на українське все загалом він став сильнішим, і на українську мову так само. Там значна частина людей, якщо вірити опитуванням, а не вірити їм немає у нас підстав, то вони стали частіше використовувати українську мову. Там якихось, здається, 14% повністю перейшло на українську мову тих, хто до 24 лютого 22-го року спілкувався російською. Але я знаю, що зараз Київ готує, розробляє концепцію з розвитку української мови. І саме вашому департаменту, так, там робить це ваш департамент. Привідкрийте нам трішечки завісу, що це буде за концепція і які заходи там будуть реалізовуватись. Дякую за запитання. Я ще трішечки додам щодо Пушкіна, то я просто не встиг фізично. Щодо пам'ятника Пушкіна, безпосередньо він стоїть на балансі департаменту культури. І тому департамент культури станом сьогодні листом звернувся до Міністерства культури з проханням розглянути на своїй експертній раді з дерусифікації це питання для того, щоб нам дати правові підстави його зняти. Чому? У нас є проблема з багатьма пам'ятками. Вони є пам'ятками національного значення, пам'ятки мистецтва. І у нас є інший закон, який захищає їх прибрати з публічного простору. Тому от тут ми маємо йти згоди, і ця робота триває з Міністерством культури. Іноді вона довше, іноді вона швидше, але все воно буде вирішуватись однозначно, і питання часу. І його точно ніхто не буде зволікати. Ні місто, ні Міністерство культури. Яскравий приклад – пам'ятник Ватутіну. Міністерство культури. Але згадайте, коли його демонтували, все-таки там зібралися його захисники. Ніколи в житті не буде одностайності в жодному питанні. Ну, теж так. І це, я не хочу сказати, що це є проблема. І не можна сказати, що думку цих людей можна не поважати. Угу. Вони так само живуть в цій країні, вони так само будь-бать, але в них просто інший набір цінностей. Але от саме тому ми маємо вчити історію, ми маємо вчити своїх героїв, ми маємо вчити своїх діячів культури, мистецтва, і в тому числі полководців. Угу. Про українську мову. По українській мові. Да, це дійсно була така ініціатива зробити концепцію ствердження української мови в місті Києві. Незважаючи на те, що там станом на сьогодні, наприклад, загальнодержавної програми по розвитку встановлення української мови немає, хоча вона якби там передбачалась, то все одно можна спостерігати і в інших містах ця робота рухається. На сьогоднішній день це просто актуально і необхідно не з метою поставити галочку, з метою зробити документ, який виявить потребу громадян і дасть їм механізм по реалізації, запропонує. Ви згадали зараз про опитування, яке було оприлюднене. Так, ми були ініціаторами цього опитання, воно пройшло через Київ цифровий. І, ну так, для розуміння, в цьому опитуванні взяло понад 65 тисяч респондентів. Це достатньо висока кількість. Ми спостерігали весь відсоток під час голосування, там перша тисяча, в якій взяли участь, там 5 тисяч, 10 тисяч, 20, 30, і ми постійно спостерігали. Бо нам було цікаво виявити саме то, чого не вистачає. І я думаю, що кожен там, у кого стоїть застосунок Київ цифровий, мав можливість принаймні пободитися, побачити результати.
Нас це теж дуже здивувало, але зробили аналіз повний, і виявляється, чому люди більше спілкуються російською, ніж українською. Ну, я не знаю, це, мабуть, важко вгадати. Відповідь найпопулярніша, найбільша, найчастіша – звичка. І оця звичка – це є звичка паління, звичка вживання чогось іншого, і звичка – от це те, з чим треба боротися. Але знов-таки, ну, ви спробуєте курця змусити бросити курити. Поки він сам не захоче, не зрозуміє всі плюси-мінуси, і не отримає якісь інші механізми або іншу мотивацію, він цього не зробить. Тому ця концепція, ми виходили з того, що ми маємо зробити умови, а не примус. І чим ця концепція буде суттєво відрізнятися від цього іншого, що було раніше, це була наша принципова позиція, і ми хотіли залучити до розробки цього документу громадські організації, чого, в принципі, раніше ніколи не робилось. Громадські організації, які мають постійну роботу, які, ну, мають постійну роботу в цьому напрямку популяризації української мови, організація розмовних клубів, курсів вивчення української мови. З проєктом «Єдині» ми хочемо взагалі укласти зараз меморандум про співпрацю і по реалізації, і один одному допомагати. Основна позиція – поширювати можливості для вивчення української мови, вдосконалення української мови. І найголовніше – це формування україномовного середовища. Поки його не буде, це все буде важко. Ну, ви розумієте, дивіться, от ви ж сказали, що основна причина, чому люди розмовляють російською – звичка. Не незнання мови, не незнання. Тобто тут зрозуміло, що там дати людям можливості підтягнути, вивчити – це все прекрасно, і це має бути. Я сподіваюся, це і є частково, я знаю, у Києві, і буде ще більше. Але тут питання, от як зробити так, щоб українська стала моднішою, щоб говорити українською, в деяких колах це так і є, але от в широких – ні. Це ми зараз говоримо про стійкість україномовного середовища, бо по цьому опитуванню, яке ми провели через Київ цифровий, була дуже цікава річ. Понад 80% вважає українську рідну. Понад 60% використовує в роботі. Понад 90% використовують під навчанні. Але в побуті спілкування з друзями 40-47, якщо не помиляюсь. Ну, у мене є статистика, якщо треба, я можу більш цифри сформулювати. Але майже вдвічі. І оце все, що ми спостерігали, стійкість україномовного середовища на сьогоднішній день саме відсутня в побуті і спілкуванні з друзями. Окремо проводили опитування, на цьому ми не обмежились, ми звернулися проханням до наших колег, вони провели опитування серед учнів середніх шкіл. І теж був цікавий показник. І от якщо ми повертаємось до того, коли українська мова стане популярною, вона вже стає популярною, але ще більше вона стане популярною, коли ми будемо мати якісний контент в соціальних мережах, YouTube-канали, інтернет-простір. Це так само не секрет. Да? На сьогоднішній день багато інформації українською можна не знайти, але то, що можеш знайти, тому що тобі потрібно, вона буде російською мовою. Я, як мама двох дітей, можу тут півгодини вам розказувати різного роду історії про контент україномовний. Наприклад, зараз молодшому я читаю Карслона, і відповідно він захотів подивити, він спитав, чи є мультик. І я в надії сподівалася, що він таки є українською, немає українською. Так само і, ну, це теж радянське, Простоквашино так само шукали українською. Дуже багатьох українською немає. Пінокіо теж не знайшли українською. От не знайшли. Тобто Буратіно не шукали, але Пінокіо не знайшли. Тому так, контент так. А стосовно от те, про що ми говорили, що в побуті українською, і найгірше, що це приносить, що це хватають діти. Знову ж таки, мій молодший першокласник, у нього там 13-14 дітей зараз ходить в школу, я якось запитала: Марк, а на перервах ви якою мовою говорите? Він каже: російською, тільки я і Аріна українською, решта всі російською. Все. Тому ми говоримо, що оця от концепція, ми хочемо знайти механізми для того, щоб не змушувати, а давати можливості стимулювати. От те саме вистави в театрах, які зараз там, ну, було там орієнтовно, десь 35-40% вистав в місті Києві, це не тільки комунальні, це й інші театри, були російською мовою. На сьогоднішній цей відсоток значно менше.
люди, які відвідують вистави українською мовою, вони сприймають українською і між собою вони будуть транслювати це українською. Це поступовий еволюційний процес, і він відбудеться. Та сама історія, що для нас було несподіванкою, чесно кажучи, по результатам опитування. Перше місце очолила позиція, чого не вистачає для вивчення української мови, для переходу на спілкування українською мовою. Розмовні клуби. Це перша позиція. Друга позиція. Ми думали багато чого, але виявилось онлайн-курси української. На третьому місці офлайн курси української. На четвертому зустріч з митцями, письменниками. Але знов повертаємось в рамках розмовних клубів. Тобто ми розуміємо, що є попит, і ми розуміємо, що просто треба створити на сьогоднішній день, наприклад, місто Київ має мережу 139 публічних бібліотек. Вони розміщені в всіх спальних районах. І якщо нам вдасться забезпечити створення цих розмовних клубів, довести цю інформацію до широкого кола громадян, що вони мають можливість безоплатно взяти участь в розмовних клубах, знайти там курси української мови з метою підвищення своєї кваліфікації. Ми в перспективі хочемо говорити про це з приватним бізнесом, в тому числі для того, щоб якесь робити заохочення для працівників сфери побуту. Ми готові на це, ми хочемо, бо ми розуміємо, що людина, яка приходить до кав'ярні або до кафе, вона, незважаючи на норми закону, все одно може, хоча хочу звернути увагу, що в місті Києві це стало набагато краще. Набагато рідше чути російську мову, ну, абсолютно, обслуговуючи, ну, в сфері обслуговування. Але все одно іноді буває, тому що ми готові далі продовжувати цю роботу для того, щоб шукати якісь стимули і мотивацію для працівників, щоб вони спілкувалися українською, щоб вони доносили. Бо це так само побутово. І питання в тому, що якщо людина буде сидіти в середовищі, де всі говорять українською, а він буде як біла ворона російською, то тут два варіанти. Да? Він, я хочу самоствердитись, але це самоствердження, як показує досвід на практиці, закінчується дуже швидко, і людина розуміє, що вона просто, ну, мабуть, трошечки не тут робить. Бо насправді питання української мови набагато ширше, ніж просто вивчити і говорити. Основна причина сьогоднішньої війни, яка є в Україні, ми захищаємо своїх. Ну, така мотивація, бо вони говорять російською, ми маємо захистити російську, ми маємо захистити, то я дуже перепрошую, якщо ви хочете захищати своїх, то захищайте своїх, будь ласка, на своїй території. А якщо ви проживаєте в Україні, то, будь ласка, говоріть українською. Це правда. Щоб просто відзначити, що ця територія не є російською. Ну, знаєте, тут дуже яскравий, такий уже трохи заїжджений приклад, але я проговорю його, коли... Тисячі і мільйони українок виїхали за межі України в різні країни, і там почали вчити мову країни, в якій вони живуть, говорячи російською мовою. Тобто тут їм не треба було знати українську мову, а там вони зрозуміли, що без державної мови в країни, де ти перебуваєш, ти ніхто, і ти не зможеш там отримати чогось. От і все. А в Україні так дозволялося 30 років? Я, може, по-іншому навіть сформулюю. Ми коли виїздимо за кордон, все одно, я просто теж іноді люблю їздити власним транспортним засобом. І от те, що я спостерігаю, да, якби там будь-які українські номери за кордоном, всі рухаються за правилами дорожнього руху. Я далі не буду продовжувати. Да, це правда. Так, переходимо до інших тем. Ви згадали, мало часу, у нас зовсім буквально 10-12 хвилиночок у нас лишилося. Ви згадали мережу публічних бібліотек. До речі, на моїй Троєщині. Ніколи не забуваю похвалити мою Троєщину. Чудова дитяча бібліотека. Просто так. І тепер там укриття таке зробили, що мені прямо хочеться там просто прийти посидіти, знаєте, відпочити там іноді в тиші. Ось, я хочу про іншу мережу запитати. Багатофункціональних культурних центрів «Київський культурний кластер». Нове щось для мене. Не чула, що це за заклади, що це? Дивіться, станом на сьогоднішній день є в таке комунальне підприємство «Київ кінофільм». Угу. На балансі цього підприємства перебуває 17 кінотеатрів. Не всі ці кінотеатри на сьогоднішній день можуть виконувати функцію лише кінопоказу. І на сьогоднішній день, як показує досвід не лише в Україні, а це і в Європі, виключно один кінопоказ без супроводних якихось там заходів. Бо приватний сектор це робить як? Це ж не секрет, да? Це кафе, кав'ярня, попкорн, якісь інші
паралельні супутні бізнеси, які підтримують. Бо це ж, як правило, там блокбастер, да, це розважальна зона для дітей, і воно все сукупно в синергії дає якийсь плюс. А кожне окремо воно працює набагато гірше. То з метою ефективного використання майна це по-перше. А по-друге, на сьогоднішній день КПК і кінофільм вони і так вже роблять багато речей, які пов'язані не лише з кінопоказом. І от наш досвід свого часу було прийнято рішення, давайте спробуємо перетворити все ж таки, позбутися, щоб бібліотека була книгосховище. Бібліотека має бути місцем суспільного простору. Його має використовувати громада, воно має працювати на громаду, і громада має там мати комфортні затишні умови. Таким образом, у нас було обрано в спальних районах, і це була принципова позиція починати зі спальних районів. Це було на Святошина, на Нівках, на Троєщині, в Дарниці, в Деснянському районі, в Дніпровському, перепрошую. Це Тичина, яка, до речі, в 2020 році ще отримала відзнаку за доступність бібліотеки, бо вона всі ці бібліотеки, які були зроблені, вони всі безбар'єрні. Тобто вони всі для всіх відвідувачів вони можуть бути, і вони всі якісні. Ви можете подивитися інші 6 бібліотек, які зроблені так само, як 115, і отримуєте насолоду. І тому така сама позиція була з КП «Київ кінофільм» переформувати його в київський культурний кластер для того, щоб ці будівлі використовувати не просто так, а щоб вони мали нести з собі щонайменш 4 складові. Щоб там був кінопоказ, що там можливо, можливість для театральних вистав, щоб там була можливість робити якісь концертні заходи і щоб там було точно організовано дозвілля для дітей. Так вже працюють вони? Чи це тільки от... Це те, що починається переформатовуватися. На сьогоднішній день деякі заклади так працюють. Є відповідна робота, яка відбувається в кінотеатрі «Старт», робота в кінотеатрі «Братислава», робота в кінотеатрі «Лейпциг», в Флоренції. Знову згадаю про той самий Краків. Це була саме перша ідея створювати такі центри для того, щоб мешканці району мали в пішої доступності повний набор культурних послуг. І я думаю, що щось мені підказує, що нам вдасться це зробити, так само, як це вдалося бібліотекам, незважаючи, що це зайняло багато часу. Згадали ви «Київ кінофільм», я згадала кінотеатр «Київ». 4 роки, якщо я не помиляюся, там з 19-го року він не працював, і тут дуже неочікувано з'являється в інфопросторі інформація про те, що кінотеатр «Київ» відновить свою роботу. Знаю, що тоді в 2019 році він закрився, бо були якісь майнові питання, рейдерські захоплення. Не будемо зараз всю цю глибину занурюватися. Але запитаю, на сьогоднішній день кінотеатр «Київ» в комунальній власності міста? І що потрібно, щоб там відновились сеанси? Відразу скажу, кінотеатр «Київ» був, є і буде в комунальній власності. Він передавався в оренду, там були суперечки між орендарями той чи інший, але він дійсно в комунальній власності, він перебуває на балансі комунального підприємства «Київ кінофільм». Станом на сьогодні кінотеатр зачинений. Зачинений через те, що була експертна виїзд ДСНС, які написали припис повний протипожежної безпеки, і там багато інших речей. І сама будівля на сьогоднішній день зовні виглядає начебто нормально, але вона експлуатувалася достатньо тривалий час, без жодного капітального ремонту і взагалі без якихось суттєвих ремонтів. Тому кінотеатр точно відновить свою діяльність, але, на жаль, не так зразу, як хотілося. Бо та новина, яка з'явилася, це, можливо, було інтерпретування, бо був запит, я не пам'ятаю зараз, хто саме з журналістів, і задавав питання, чи будуть взагалі відкривати кінотеатр «Київ», якщо будуть відкривати, то коли. То відповідь очевидна. Кінотеатр «Київ» буде відкритий, він буде працювати на громаду. Єдине, що коли, це не так знову швидко, бо поки там не буде проведений капітальний ремонт, цього не можна буде зробити. Станом на сьогодні у мене інформація, що його хтось продає, здає, відсутні. Тому після воєнного стану, після завершення воєнного стану, після нашої перемоги, це буде у нас питання номер один провести капітальний ремонт цієї будівлі, відкритий для киян. Ну і на завершення, трохи вже так, знаєте, поспішаю, що називається, бо є питання, які хочу обговорити, а часу все менше. Мистецька премія «Київ». До 20 березня приймали заявки. Я, до речі, дуже була здивована і дуже прямо шкодувала, що от я прочитала цю інформацію саме, здається, 19 чи 20 березня, що там ще в
цій премії були і журналістські номінації. Ми б з задоволенням подали свої, ну там, класні проекти, але пізно ми про це дізналися. Я сподіваюся, наступного року будемо брати участь. Як багато взагалі отримали цього разу заявок від митців? Дивіться, там же заявки проходять декілька фільтрацій таких, але станом на сьогодні всього 9 номінацій цієї премії. Угу. Станом на сьогодні, якщо не помиляюсь, 23 заявки отримали, які будуть передані на засідання оргкомітету, які буде визначати дивитися. Я сподіваюся, що у нас з мистецькою премією Київ не буде ситуація, яка з іншою мистецькою премією. Я хотіла запитати, без сюрпризів, і не тільки, ну, знаєте, що не премія, то якісь дискусії. І Оскар світовий, і Шевченківська премія проходить. Не знаю, у мене взагалі позиція така, що всі ці речі, вони мають бути максимально прозорі, максимально публічні і максимально адекватні. Угу. Історії, яка відбувається в сьогоднішній день. Тому все, що залежить особисто від мене, від департаменту культури, то, повірте, упередженості не буде. Ну, а з іншого боку, там на етапі ще оголошення прийому заявок були якісь ідеї, дискусії, а може запровадити нову номінацію, щось там пов'язане з митці на війні або твори, які пов'язані з війною, щоб все-таки активізувати. Було так? Знаєте, така ідея є завжди, не тільки тут, бо у нас ще є премія «Пектораль» так само. Угу. Але питання в чому? Питання в тому, що по всім цим документам, по всім цим преміям є певні документи, положення. Угу. І це бюрократично достатньо тривалий процес вносити ці зміни. Але разом з тим ніхто не забороняє оргкомітету звертати увагу на внесок саме по захисту територіальної цінності, захисту України, популяризації мистецтва проти війни. І ми на це будемо звертати увагу. Сергію Михайловичу, і наостанок, дуже неочікуване буде для вас запитання, але я запитаю. Три культурні мистецькі заходи, які ви відвідували останніми, і куди ви радите піти киянам? Я не можу сказати три останні, бо ці ще образяться, я скажу чесно. На сьогоднішній день я дуже раджу всім киянам відвідувати наші театри. Це найкраще, що може бути на сьогоднішній день. Чому? Тому що це все робиться заради вас, створюються максимальні умови для перебування, безпечного перебування. І це точно та насолода, яку ви маєте отримати, і трошечки відволіктися від буденних проблем. Підтверджую власним досвідом минулої суботи і відвідуванням оперет. В Києві, для інформації, 21 комунальний театр, один з яких районного підпорядкування, театр «Дзеркало», але теж дуже гарний. Клас. Дякую вам дуже. Нашим слухачам і нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Київ. Голос» сьогодні був Сергій Анджеяк, директор департаменту культури Київської міської державної адміністрації. Дякую всім за увагу і до побачення.